Від візажиста до штурмана БПЛА. Військовослужбовець 108-ї бригади ТРО Олексій на позивний «Янгол» до повномасштабної війни 8 років працював візажистом. Розповідає, цивільну професію змінював кілька разів. Одну з них знайшов у б'юті-сфері. У мене мама візажист, ну і тренер збірної України. І я до цього 15 років працював в рекламному бізнесі. Від дизайнера до арт-директора рекламної агенції. А потім, після кризи, зрозумів, що треба щось міняти, і прийшов до мами, кажу, вчи. За час роботи у б'юті-сфері брав участь у чемпіонатах Європи та світу. Також, розповідає Олексій, був менеджером збірної України з візажу. Я ніколи не виступав за страну, і оце таке неймовірне відчуття, коли ти перед всім світом стоїш на подіумі з флагом України. Ну, це було ух. Від початку повномасштабної війни чоловік долучився до лав добровольчого формування у рідному Дніпрі, а влітку 2022-го навчився керувати безпілотними авіасистемами. Був такий відомий підрозділ, спецпідрозділ на Херсонщині, таких, вони були перші літуни, вони нас позвали як стажерів, і ми пішли, звільняли Херсонщину, якраз було літо. Це, мабуть, були такі самі найкращі спогади з 22-го року. Згодом Олексій долучився до лав ТРО. Розповідає, побратими сприйняли його цивільну професію із гумором. Це, мабуть, була вічна байка. Ну, тільки, мабуть, лінивий не питав за орієнтацію там, і так далі. Чоловіків-візажистів в Україні доволі багато. Так вийшло, що з гетеросексуальною орієнтацією нас в Україні, наскільки я пам'ятаю, два чоловіки. Один на Донецькому напрямку під Авдіївкою, і я ось тут. Нині Янгол – штурман-інженер в екіпажі ударного дрона «Вампір». Разом із побратимами вражає ворожі бліндажі, окопи, склади БК та особовий склад, зокрема, й на Запорізькому напрямку. Втім, одна з основних його задач – планування. Планує разом з пілотом місії, планує, який буде використовуватися БК, боєкомплект. Ну, все, від планування поїздки, від вибору точки зльоту до самого збросу. Чим буде займатись після перемоги, військовий ще не знає. Втім, каже, до професії візажиста вже не повернеться. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.